Хто дивиться нас в етері, всі, хто тут є присутні, всім привіт. Так, я сьогодні виступаю на колаборації Don't Take Fake і разом з Gasoline Radio. У нас сьогодні така ініціатива не просто слухати музику, але і підтримувати наших волонтерів, наших людей, українців. Сьогодні ми збираємо донейти на волонтерську організацію «Лівий берег», яка от зараз збирає гроші на відбудову села Кухарі. Тому по 20, по 50, то скільки має, замість того, щоб завтра фільтр пити, сьогодні ви можете задонейтити. І серце добре, і людям добре. Тому так, не забувайте підтримувати, не забувайте, що в країні війна, і нам треба бути об'єднаними. Так, сьогодні буде трохи... А, я ж не представилась, да, я Марія Тучка. Ще можна туча, граю сьогодні вам свою музику. Сьогодні буде така більш повільна туча. От погода у нас така сьогодні пасмурна. Я вирішила, що я сьогодні буду така більш лірична. Наступна пісня буде грати. Це фіт мій з Тарасом з гурту Карун. Його тут зараз немає, але от він зі мною в моїй душі. Пісня називається «Степ», яка от недавно була зрелізана, от і на яку ми вчора знімали кліп. Потім розкажу вам історію з цим кліпом пов'язаним. Було дуже весело і ні. Ну, власне, да. Зараз ви почуєте нашу спільну з Тарасом колабу. Пісня, яка називається «Степ». Там, де вітер гуде, починається степ, починається степ, починається степ. Як заходиш у степ, не дивись на дурман, аби розум не стер, аби розум не стер. Ще одну пісню зіграю, яка є колабою разом з Тарасом з гурту «Карун». Зараз я попію трошки водички.
А ви можете якраз, поки я п'ю воду, задонатити по чуть-чуть, потрошечки на волонтерську організацію «Лівий берег». До речі, посилання до опису відео є, от можете там і перейти на посилання. Наступна пісня знову буде фіт той, що з Тарасом, той, що з Керун. Пісня називається «Дурман». Правда, її ще ніде немає, ми її не випускали, але постараємося в найближчий час це зробити. Ну, ви можете послухати зараз отут. Тут вже буде більше мене, тут звичайно.
а що скаже тато? Дурні сподівання, зруйноване свято. А що скаже мама? А що скаже тато? Дурні сподівання, зруйноване свято. Тільки ти нікому не кажи, нікому, що в чужому тілі всі твої ноги сховані, і всі мама замками заборонені. Засмученим дати пізнати щастя, щоб смирених підняти вгору, і засмученим дати пізнати щастя. Сказала вам це, щоб ви мали мир собі і мені. У світі страждаємо, та видіріть, бо я і ви подолаємо цю кончену русню. Дякую. І ще зіграю зараз пісню, яку багато хто мене питав, чи вона буде. Я сказала, що да, вона буде, звісно. Пісня, яка називається «Воїн». Ця пісня написана, як ви розумієте, для наших воїнів. Я дуже рада, що у нас вийшла така класна колаборація з Колоа і з Тарасом Скарун, бо мені ця пісня дуже важлива. І я думаю, що на багатьом з вас стала важливою. Тому ця пісня для наших воїнів. Thank you.
українська земля. Пражу кров'ю наповниться вона, жару зброї зітка наш спільний кот. Сила й воля завжди нас завжди тут. То не твоя земля, то є наша земля. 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 Гарно. Наші воїни зараз бережуть нас з вами, нашу українську землю. Тому я попрошу вас от прямо зараз взяти і задонатити на ЗСУ, на волонтерів. Маленький донат – це все одно велика підтримка. Не забувайте про це. І зараз я зіграю останню пісню, мабуть, одна з найстарших. Я її рідко коли граю, але зараз в мене такий настрій, тому знову лірика. Ходить я,
друзі. Це була моя остання пісня. Дякую. Тут мені трошечки оплесків. Да, ще раз вдячна, що мене позвали пограти до такої крутої ініціативи. Не забувайте донатити, підтримувати кожного дня. Це дуже важливо. І слава Україні, слава нашим Збройним силам. Дякую.